Андрія Лозового був вопрос. Пожалуйста, у вас є можливість його озвучити. Михайло Ніколозович, по-перше, прийміть щирі співчуття з приводу того, по-людськи щирі, повірте, з приводу того, що ви втратили рідну людину цими днями. Водночас питання. Я от вас слухав і, в принципі, згоден з тим, що ви говорите про українську владу, про президента Порошенка. Я про це говорю тривалий час, першого дня його президентства. Я за нього не голосував, я за нього не агітував, я не агітував за його команду. На відміну, вибачте, від вас, я вас особисто бачив у 2005 році влітку в Чернігові, коли ви агітували за Сергія Березенка, одного з найближчих соратників Порошенка, якого ви зараз критикуєте. Водночас, ви понад рік були в команді президента. На його запрошення ви сюди приїхали. Він вам, як своєму студентському другу, з барського плеча дав громадянство. Як Давид так взяв, замість того, що порушивши закон. І він знав, що порушує закон. Андрій, вопрос задавайте. Питання дуже просте. Михайло Ніколозович, от що Порошенко якимсь іншим став, що, якщо він такий поганий, а він поганий із усієї вашої критики його і всіх інших, не погодитись неможливо. І ніхто не критикує цього президента більше, ніж радикальна партія. Питання дуже просте. Михайло Ніколозович, що ви понад рік робили в команді Порошенка? Невже ви не бачили тотальну корупцію? Андрію, невже ви не бачили, питання, що він диктатор, відповідь. Який хоче країною керувати в ручному Андрію. Режимі? Невже ви не бачили, що він знищує країну? Андрій! Андрій, все. Ну чекайте. Ми услышали вас вопрос, он понятен абсолютно. Давайте дадим возможность Михаилу Саакашвили на него ответить. Во-первых, я хочу сказать, что если даже если заблуждался, я заблуждался вместе с 54% людей в Украине. Потому что мы все слышали обещание закончить войну в первом туре. Мы все слышали обещание, что бизнес будет продан. Это я говорю для того, что этот человек, при всем уважении, который задает вопрос, он написал звернення до президента, щоб мене лишити гражданства. Це неправда. Він на основі його звернення мене лишити гражданства. Андрій, одним реченням, було ваше звернення? До президента? Да. Ні. А до міграційної служби? Значить, було моє звернення до генерального прокурора, як громадянин України, який тут живе все життя, і ніколи і нікуди звідси не їхав. Коли при регіоналах порушували проти мене 6 кримінальних справ. Коли тричі генеральні прокурори від цієї влади вносили... Андрій, ви зараз про себе подання. Розповідаєте. Я звернувся до Генеральної прокуратури з вимогою роз'яснити мені, як громадянину України, за які, в яких злочинах у себе вдома, в своїй країні, в Грузії, звинувачується її колишній президент Михаїл Саакашвілі. Я не хочу, щоб страдав чоловік за чужі гріхи. Він не писав це звернення. Це я написав лично. Я написал заявление в Генеральную прокуратуру еще один привлечь к уголовной ответственности Порошенко за незаконную выдачу паспорта Саакашвили. Ага. Більше того, так що опять виноват Рабінович, час інтернету. Да. Михайло Андрій. Ніколозович, я ж не лукавлю, коли я з першого дня і вся наша команда, і наш лідер Олег Ляшко, і, до речі, чинний мер Дніпра Борис Філатов, по-моєму, більш ніхто, піднімали це питання. Ваш студентський друг Порошенко, ваш друг, вам незаконно дав громадянство. Коли ви говорите про олігархів, то оскільки я можу називати всі прізвища олігархів, бо олігархи однакове зло. Олігарх Порошенко, олігарх Ахметов, якого ви згадали, олігарх Коломойський, олігарх Льовочкін, олігарх Пінчук. Ви, олігархів, згадуйте вибірково. Зверніть увагу, за останні місяці постійно Саакашвілі щось розказує за олігархів, згадує, наприклад, Порошенка і Ахметова, ніколи не згадає Льовочкіна, ніколи не згадає Коломойського. А коли ви працювали в команді Порошенка губернатором Одещини, ви казали, згадайте шумно, Андрій. Не боятися ні сєні, ні бєні. До бєні ви зараз їздите.